Авдіївського напрямку. Знаємо, що там ситуація не менш напружена, ворог намагається також оточити місто. Як ви оцінюєте ситуацію на цьому напрямку? Я скажу так, Авдіївка вже 9-й рік взагалі знаходиться під постійним вогневим впливом та штурмами окупантів, починаючи з 14-го року фактично. Це місто дійсно воно тримає досить таку ефективну оборону. За цей період там було сформовано достатню лінію оборони. Але є ось такий важливий момент. Зараз там в першу чергу використовуються ресурси, це підрозділи першого та другого армійського корпусів. Це переважно мобілізовані так званих ЛНР та ДНР. Отже, саме регулярна професійна складова регулярної російської окупаційної армії там невелика. І ось, до речі, коли мене запитують, що б сталося, якби Бахмут захопили російські окупанти 3 місяці тому, півроку тому, чи доцільно його взагалі тримати в обороні, то от відповідь. А весь цей ресурс, який був спрямований на Бахмут за цей період, за ці місяці, а він міг би опинитися біля Авдіївки. Зараз їм не вистачає ресурсу для того, щоб розпочати в напрямку Авдіївки аналогічні такі дії, як в Бахмутському плацдармі. Отже, і можливості захопити Авдіївку в них найближчим часом також перспективи такої не буде. Тому зараз ситуація так важка, але вона стабільна та контрольована. Ну, також знаємо, що на цьому напрямку росіяни зазнають величезних втрат у техніці. А чи позначається це на інтенсивності роботи ворожої артилерії по околицям міста? Ну, тут треба розуміти, якої саме техніки. Якщо ми кажемо про середню та новану техніку, то так, вони зараз мають дефіцит з цією технікою, їх її не вистачає в їх підрозділах. Але саме наявність цієї техніки, вона впливає на втрати серед особового складу. Чому? Тому що саме за рахунок цієї техніки забезпечується, ну, її називають так, просто броня, забезпечується відправлення там під час штурму десанту саме в цій броні, тобто підвищується, скажімо так, якісь вирогідність того, що будуть менші втрати. Зараз втрати зростають пропорційно зменшенню кількості техніки в підрозділах російських окупантів. Щодо артилерії, це трохи інше, аніж техніка, середня легкоброньована артилерія, вона забезпечує в наступі або в обороні їм ефективність дій. Артилерія присутня, артилерія є. Вони навіть зараз, коли в них є проблеми з артилерією, вони замінюють ну, тими ж самими гаубицями часів Другої світової війни. Ну, вони також стріляють, отже, можна використовувати. Приходять саме на вже минулого століття, першу половину вже фактично минулого століття, артилерію. Але є велике але. Їм не вистачає боєкомплекту, їм не вистачає снарядів. Тому навіть коли вони мають достатню кількість гармат, вони не мають пропорційного розподілення боєкомплекту. І саме це і має також свій вплив на їх наступальні дії. До речі, біля Вугледару вони зазнали своє це грандіозне фіаско також через те, що їм не вистачало артилерії, та їм не вистачало до тієї артилерії, яка навіть в них була, їм не вистачало боєкомплекту. Ну, дійсно, про приємне, про ось цю величезну танкову втрату росіян під Вугледаром. От як ви вважаєте те, що ось ця 155-та бригада морської піхоти була фактично знищена зі своєю технікою, це зменшує бажання Російської Федерації штурмувати та наступати на Вугледарському напрямку? Чи все-таки будемо бачити і далі такі спалені колони танків і іншої техніки? Ні, не зменшую, але тут трошки зміниться вже сам характер цих штурмових дій, він вже змінився. Було знищено велику кількість техніки, вони зараз не мають можливості компенсувати цю техніку. У них не вистачає саме, щоб танками, ББМ їх компенсувати. Але в них є людський ресурс. Отже, вони зараз фактично компенсували втрати людського ресурсу, а з іншого боку не змогли компенсувати технікою. І зараз ми біля Вугледару бачимо те, що свого часу бачили біля Соледару.
А саме починає працювати переважна піхотна складова. Вони зараз відправляють на штурм Вугледару піхотні підрозділи, які знаходяться під щільним артилерійським вогнем. Отже, тиск буде продовжуватись, так він буде продовжуватись, але змінюється сама складова. Це буде більш такий вже солідарський сценарій з великою кількістю живого м'яса. Так, пане Олександре, дякуємо вам за таку конструктивну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військовий оглядач, блогер, координатор групи «Інформаційний спротив». Дякуємо вам.